Суцільна тиша і жодної дитини на території дитячого садочку. Вхід у приміщення дошкільного закладу номер 108, що на вулиці Дружби народів, заборонений. Дитсадок закрили через підозру на COVID-19, розповідають у міськраді. Пенсіонерка Тамара, що мешкає у будинку поруч, каже, здивувалася, що малечі та батьків зранку тут не було, адже у червні дитсадок запрацював знову після послаблення карантину. Ну, я бачу, що діток немає, а потім внучка, ну, вона взросла, дивиться, каже, послухай, бабушка, каже, той садик не робить. Якщо підтвердиться, я знаю, то ж ходили без масок, ось маска у кармані носимо, а так, хто його знає. Як підтвердиться, дійсно, то може треба буде опять із масками ходити. Мешканці сусідніх будинків зазначають, чекають детальної інформації про ситуацію в дитячому садочку і переймаються не тільки щодо вірусу, а й щодо незручностей через закриття. Бо деяким батькам нема з ким залишити дитину, поки дорослі на роботі. І наскільки це відповідає дійсності, теж неізвісно. Ну, значить, будемо чекати, це потрібно день-два, щоб пройшло, а потім вже робити виводи. Якщо закрили, значить, дійсно, там нікого не буде. Люди тут будуть, звісно, дуже недовольні, тому що не можуть ходити на роботу. У департаменті освіти Харківської міської ради підкреслюють, поруч розташовані три дошкільні заклади. Отже, тимчасово батьки зможуть водити малюків туди, або ж за можливості залишитися із ними вдома. Закрили дитячий садок, аби перестрахуватися, наголошує директорка департаменту Ольга Деменко. COVID-19 підозрюють у родича однієї з працівниць установи, та вона із дітьми не контактувала. Співробітники дитсадку перебуватимуть найближчим часом на самоізоляції, повідомили у мерії. Коли заклад запрацює, аби в ньому було безпечно малюкам, залежатиме від результатів аналізів на коронавірус у людини із підозрою та контактних осіб. Станом на зараз діагноз COVID-19 не підтверджено ані у вихованців, ані у працівників і батьків. Лариса Говина, Олександр Воробйов, агентство телевидения новости.